пісня завжди супроводжувала українців. Тому що хто співає, той журбу проганяє. Чи знають миколаївці це прислів'я? Зараз будемо перевіряти. Хто співає, той... Ну, той молодець, звісно, але... Ну, не зв'язано мені нічого, як ти думаєш, з цим. Не знаю. Горя не знає. Не знаю. Що це в голові путається, але не можу сказати цього. Хто співає, той платить, може бути. І має, мабуть, да? І там, типу, щось таке. Хто співає, той молод завжди, чи той радосний, ну, не знаю. Добру долю має, може так. Співати взагалі добре. Хто співає, той довше живе.